Закарпаття, як найбезпечніша область країни зараз, головна дестинація для літнього відпочинку та оздоровлення тисяч дітей з різних регіонів країни. І наш край має чим привабити маленьких відвідувачів. Ну, по-перше, це свіже повітря і це гори, це просто краєвиди, це пейзажі. Дітям це дуже подобається. Нові локації, так, тут завжди скрізь щось можна знайти, таке цікаве. Це водоспади, десь, можливо, Закарпатські замки. Також різні походи, просто навіть пройтися, подихати свіжим повітрям, просто подивитися на які тут мальовничі дерева, також ягоди, ну, в принципі, все. Ну, всім це подобається. І Закарпаття взагалі таке місце, де дуже неймовірно. Андрій Грабовий вже впродовж багатьох років займається фізичним вихованням дітей. Зараз його завдання – зробити активним і цікавим перебування малечі у туристичному комплексі «Водограй». Це один із популярних у краї закладів оздоровлення та відпочинку дітей з басейном, спортивними полями, канатною дорогою і навіть соляною кімнатою. Розташований серед гір у селищі Чинадієво на Мукачівщині, цього року «Водограй» став місцем відновлення для сотень наймолодших українців. Тут для них десятки дорослих намагаються створити незабутнє літо. Сама територія табору «Водограй» дуже унікальна тим, що в пішій доступності в нас більше ніж 14 цікавих локацій, куди діти можуть піти в похід. І це і різноманітні замки, і історичні пам'ятки, і водоспад Скаколо, да, всім відомий. Тому діти люблять походи, і ми їх ще урізноманітнюємо тим, що ідучи в похід, вони мають такі завдання, квести і так далі. Тобто кожен похід робиться унікально. Як ми бачимо, туризм – це також наша родзинка, яку діти дуже полюбляють. Починається воно з того, що діти навчаються просто користуватися карабінами і системами, і закінчується це спуском з водоспаду. Це діти з тарзанки на висоті більше ніж 4,5 метри спускаються, і це в нас такий як випускний день, да, можемо сказати. З початку повномасштабного вторгнення Росії закарпатські оздоровниці безперервно працюють з малечею, яка постраждала від війни. І простого перебування у безпечному регіоні, наголошують спеціалісти, часто недостатньо. Важливо зараз допомогти дітям відновитися психологічно. Якщо до 2022 року в нас основний напрямок – це було, щоб дитинка себе знайшла на рахунок, вона могла знати, ким вона хоче бути, то з 1 липня 2022 року, як ми відкрили оздоровчий відпочинковий сезон для діточок, то саме основне – це є психологічне розвантаження. Це психологи від діточок просто не відходять. Це зараз у нас є діточки із Южноукраїнська, Запоріжжя, Нетішин, Київ, Чернігів, Славутич, Львів, де соціальні путівочки роздані діточкам з-під Бахмута, Слов'янська, Краматорська. І там потрібні лише цілодобова робота психологів. Проживання, харчування, екскурсії, нагляд наставників – зазвичай саме такі послуги включають путівки у закарпатські заклади дитячого відпочинку. Ціни варіюються приблизно від 600 до 1000 гривень за добу. Де саме відпочити дитині влітку, часто обирають саме батьки. Відтак, повинні підшуковувати надійні варіанти. Шановні батьки, звертайте увагу на те, чи перш за все, куди ви даєте свою дитину. Якщо мова йде про цілодобове якесь перебування, то перевірте, чи внесений цей заклад до державного реєстру оздоровчих закладів, які мають право оздоровлювати дітей. Зверніть увагу на те, що яку би ви послугу не просили, навіть якщо це буде якийсь певний обмежений термін, будь ласка, заключіть угоду з установою, де ви хочете, щоб ваша дитина відпочила. В цій угоді має бути чітко прописано, які послуги ви отримаєте, вірніше, ваша дитина отримує за ваші гроші. Так? Там, перш за все, зверніть увагу, що має бути написано, відповідальність за життя і здоров'я дітей несе заклад. А то в нас, ну, дуже часто буває, що звертається мама з Києва, яка відправила дитину і помахала її папа поїздом в Закарпаття, куди вона відправила, хто несе відповідальність за дитину. Ну.
Через окупацію південних областей України і заборону купання у морі, відпочинок у Карпатах став альтернативою пляжам Одещини, Херсонщини, Миколаївщини та Криму. Відтак оздоровниці Закарпаття нині об'єднують усіх українців, і це є доброю нагодою не лише розважити діток, але й зайнятися їхнім патріотичним вихованням. У нас зараз програма називається «Україна – це ти». Це ми стараємося виховувати патріотичний дух, щоб діточки могли. І вони знали, що є така нація Україна, ми всі українці, і патріотичний дух вони підтримують тут і чітко розуміють, хто ми є, і звідки ми є, і що ми повинні всі бути єдині.